Необережність під час паління господаря будинку призвела до пожежі, яка забрала життя самого чоловіка і його дружини. Надзвичайна ситуація трапилася в селі Озеряни Варванської громади на прилученні, повідомляють в ДСНС Чернівської області. Сусіди побачили полум'я на покрівлі та дим всередині помешкання викликали рятувальників. Подія трапилася в ніч на 12 листопада. О 1.45 пожежу локалізовано, а о 5.30 остаточно ліквідовано. Під час ліквідації, всередині будинку, рятувальниками були виявлені тіла 46-річного господаря та його 48-річної дружини. Йдеться в повідомленні рятувальників.